В зв'язку з численними проханнями мешканців щодо необхідності розташування в центральній частині міста громадського туалету, ось було прийнято рішення ще на початку року стосовно будівництва туалету. Ну, було вирішено, щоб ми будували не повноцінний туалет, а модульну громадську вбиральню. Але вона має стаціонарне підключення до мереж водопостачання, водовідведення, проведена буде лінія постачання електрики.